На одному із львівських дитячих майданчиків бавилися двоє місцевих хлопців віком 10 і 12 років. Після гри школярі помітили, що у них зникли дві сумочки з особистими речами. Їх вони поклали неподалік. Діти повідомили про інцидент дорослих, а ті зателефонували в поліцію. За допомогою відеокамер спостереження правоохоронцям вдалося затримати крадія. Ним виявився 35-річний львів'янин. Раніше чоловік до кримінальної відповідальності не притягувався. Правоохоронці встановили особу зловмисника, речові докази у нього вилучено. За скоєння крадіжки у період воєнного стану йому загрожує максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 8 років.